ранку. А річ у тому, як приймалося це рішення. Рішення воно проштовхувалося через виконком в ручному режимі і підписувалося міським головою. Тобто не було враховано думку громадськості, бо ми знаємо, що при міській раді діє громадська рада, не було громадських обговорень. А це рішення, воно торкнеться більшості родин Чернігова, більшості чернігівців і вплине на бюджет. Тому це рішення є важливе з точки зору економіки. І ми через те було таке прийнято рішення, можливо, поспішне, за два дні перед тим організувати, так би мовити, вийшла така от зустріч громадських активістів. І ми вчора зустрілися, там представники громадських організацій, і написали резолюцію, яку ми передамо виконком, а конкретно, мабуть, заступнику профільному Олександру Ломаці. І тут в резолюції є низка вимог. Тобто ми бачили меморандум, в меморандумі ми бачили кучу порушень, в тому числі не враховані права соціальних категорій, таких як, допустимо, діти-інваліди. Мова йде тільки про учасників АТО. Я сам волонтер, і я скажу так, учасники АТО заслуговують і мають право на безкоштовний проїзд, але окрім того, це показує те, що влада боїться виключно учасників АТО. Інші пільгові категорії громадян, вони не враховані. Ми знаємо, що перевізники не настільки бідні, як вони розповідають. Вимагаємо врахувати думку громадськості, провести правильний обрахунок пасажиропотоку, правильні економічні обрахунки, залучити юристів, економістів, громадськість до того, щоб обґрунтувати оцей тариф. Тому що яким чином вони обґрунтовували ці перевізники підвищення на 50 копійок, якщо в нас паливно-мастильні матеріали, рік ціна зберігається одна й та сама, мінімалка, вони отримують далеко не мінімалку, а отримують від виручки. Тобто навіть нам не пояснили, чому вони підвищують. І тому сьогодні ініціативна група громадян, громадських активістів прийме таку от резолюцію, в якій буде вказано про... Тут буде 4 пункти. Проведення засідання ініціативної групи з представників громадськості в виконкомі, запущення механізму проведення громадських слухань, призупинити введення подорожчання плати за проїзд і винесення даного питання на розгляд сесії Чернігівської міської ради, оскільки думка депутатів також не була врахована. 2 роки тому була подібна ситуація, і всі суди, і нічого. Так, річ у тому, що ми не бачимо, ми не чуємо, чому це організовує, допустимо, якийсь журналіст чи там представники громадських організацій, а не депутати. Ми маємо там зараз 50 дармоїдів, да, яких обрали. От конкретно не будемо називати політичну силу, яка провела 4 депутатів в міську раду і нічого не сказала з цього приводу. Так от ми хочемо почути їхню думку. Чому вони 2 роки тому розказували, що 3,50 – це багато, а для них зараз 4 і 4,50 – це нормально? Чи є серед вимог саме оприлюднення, прозоре оприлюднення розрахунків саме? Звичайно, тому що ті розрахунки, наскільки мені відомо, проводилися там якимось студентами Чернігівського технологічного університету. Тобто, потрібно, ми всі їздимо громадським транспортом і бачимо, що є один водій, немає кондуктора, ніхто не видає квитків. Яким чином рахують? Якщо в тролейбусі є квиток, там можна порахувати пасажиропотік, то яким чином тут порахувати? Що вони вкладають вартість? Плюс відомо, що існує корупційна складова, тому що є власники маршрутів, а є маршрутники, які платять власникам маршруту. А ці власники маршруту так само заносять гроші у міську раду. Кому там вони заносять, чи заступникам, чи... А ви з міської ради нікого не запрошували сюди прийти? Це публічна акція, можливо, тут люди і присутні з міської ради, та й висловлять. На вашу публікацію на чи лишити без змін? Зважаючи на те, що в нас і так зараз все підвищується, то це взагалі от таке рішення, воно безумовно викличе соціальну напругу в суспільстві, оскільки Чернігівщина і Чернігів один з найбідніших регіонів України, то підвищувати. От ми можемо наслідувати приклад Конотопа, де всі зараз апелюють до цього. І, власне, якби ми зараз були впевнені в тому, що не буде підвищуватися плата за проїзд в комунальному транспорті, і комунальний транспорт буде розвиватися в правильному напрямку, тоді можна говорити, хай хоч до 5 підвищують. Але ж ми знаємо, яким чином там буде відбуватися. За підвищенням проїзду в приватних маршрутах підвищиться плата за проїзд в комунальному транспорті. Так було 2 роки тому, так буде зараз. Я
То може змусити місцевих олігархів грати за ринковими правилами, а то ми товчемося з ціною там чи мало, чи багато. Так може ж ціну треба визначати правильно. Так треба правильно обрахувати. Яке обґрунтування підвищення вартості? Та не рахувати, а конкурси повинні прозорі бути. Звичайно, це як варіант. Тому долучайтеся. А до речі, Ломако оприлюднив саме заклик громадським активістам, щоб вони долучалися ось до оцінки якості саме транспортної мережі. По 25-му маршруту, так. Да. Я бачив, що долучилися. Будете долучатися чи ні? Ну я як приватна особа, так, да, долучився. Скажіть, ваше віче стосується тільки проїзду чи ще? Ну скажімо, це не віче це в нас зараз, а вийшло просто зустріч громадського активу, і оця от резолюція, кому цікаво, можете зняти. От. Ну я до того, що в останні дні сказали, що хлопці вам труба, в сенсі абонплата за трубу за газову. Ну, угу. І зараз всіх... Ні, звичайно. От ми знаємо, що сьогодні в Києві відбувається протест, в тому числі підприємців, проти рішення Національної комісії з питань регіонувально-комунальних послуг. Бо не будемо довго пояснювати, ця комісія національна, вона діє на догоду олігархату. І попередньо, коли вони встановили підключення до електроенергії, до електромереж, то ми знаємо, що підприємства в нас зараз просто, про який розвиток економіки може бути мова. Будь ласка. Віталій Мазаренко, журналіст. Я думаю, так ти представляєш якусь силу? Ні, я журналіст. Журналіст. Ну, нам якось писати онлайн. Значить, можна представити як волонтер Центру підтримки добровольців. Можна ще раз. А в чому полягатиме оце саме? Зараз ви щось виступаєте? Буде винесена резолюція. Ну, буде маленький мітинг, да? Так, да, от зараз зібралися представники громадськості, і от ми хочемо передати оцю от резолюцію, яка в нас є, покласти її на стіл до профільного заступника Олександра Ломаки. Нехай розгляне і врахує, запустить механізм все-таки залучення громадськості до цих от тарифних питань. Знати, що якщо ціни всі будуть йти вверх, то ми будемо все бідніше, бідніше і бідніше. І тому я думаю, що ми зібралися тут, щоб із тих представників громадських організацій вибрати кілька людей, які потім підуть у Чернігівську міську раду з нашою резолюцією, яку ми тут зачитаємо, і повідомлять про те, що представники, що громадські організації проти того свавілля, який робить виконком разом з перевізниками. І тому до слова зараз, аби нам зрозуміти всю нашу ситуацію, я запрошую активіста цієї акції, громадського діяча Назаренка Віталія. Товариство, скажімо так, от ми анонсували за два дні те, що сьогодні зібралося. Його, звичайно, важко назвати віче. Назвемо це зібранням громадських активістів і небайдужих громадян. І по вчорашньому засіданню активу громадських активістів ми ухвалили резолюцію, яку потім ухвалимо і поставимо підписи конкретно від громадських організацій. Знаєте, питання навіть не в 50 копійках, а питання в тому, що це рішення було ухвалено цинічно. Ми бачимо наразі узурпацію влади, не було враховано ні думку громадськості, не було враховано, ми знаємо, що там діє громадська рада при міській раді, має бути запущена процедура громадських слухань, тому що це питання, воно стосується кожного мешканця. Кожна родина стикнеться з тим, що подорожчає на фоні всього загального зубожіння, подорожчає і плата за проїзд в маршрутному транспорті. І це віче чи це акція організована, показована не представниками політичних партій, а звичайними громадянами. Я звичайний громадянин, журналіст, якому так само болить, і я так само їжджу в громадському транспорті, на відміну від цих чиновників, які катаються на дорогих автомобілях. І відповідно, ми маємо їм сказати сьогодні про те, що вони повинні дослухатися до нашого прохання, розглянути цю резолюцію, врахувати думку громадськості, обрахувати правильно, економічні обрахунки провести,
порахувати пасажиропотік, дослідити наявність корупційної складової. Це все ми зараз, все, що проводимо, це акція попереджувальна. Вона організовувалася за 2 дні. Ця резолюція ляже на стіл профільному заступнику Олександру Ломаку. Якщо Олександр Ломаков вважатиме за потрібно підставити свого патрона Атрошенка і не прислухатися до нашої думки, то ми відповідно задіємо інші механізми. І зробимо це не 2 дні, а будемо робити 2 тижні. І приведемо сюди не 100 чоловік, а 1000. І не сюди, а на виконком. І я думаю, що це правильно буде. Друзі, саму резолюцію ми будемо зачитувати пізніше і голосувати за неї. А зараз хочу надати слово громадському активісту Марші Калорію. Добрий день, товарищи. Хотелось бы сказать следующее, что если мы сейчас пропустим эти 4 гривны, так, то завтра будет, ну уже же есть план, да, завтра будет 4,50, послезавтра будет 5, там в планах некоторых наших переводчиков, и 8, так что это будет уже бесконечно. То есть или мы эту процедуру сейчас остановим, да, ну или тогда нам надо разойтись, просто совсем согласиться и пусть будет как будет. Наши ребята некоторые зашли были в исполком, попросили информацию, как же произведены расчеты по этим 4 гривнам. В принципе, нам этой информации не дали. Нет. А чего не дали? Оказывается, ее там просто-напросто нету, ее не считали. То есть цифру 4 гривны, это просто взято с потолка. Или сходили они, наверное, к гадалке, она им нагадала, ну или там как-то на косяк бросили, что-нибудь такое сделали. То есть эта цифра просто нереальна, не просчитана. Я вообще не понимаю, как можно делать серьезные дела в городе, не имея уже какой-то просчет, какую-то схему работы нашего транспорта городского. Ну это, конечно, просто неверное, с самого начала неверное решение. И сколько уже лет, довольно-таки много получается. Так, нету этих расчетов в городе. Ну, это очень и очень плохо для наших властей. То есть это недоработано. Это, конечно, надо исправлять. То есть, да, резолюцию здесь зачитают, так, но я тоже за то, чтобы провести обязательно гражданское слушание. Сейчас остановить решение исполкома. Так, остановить там или его отменить. Ну, я думаю, найдут варианты, как это все сделать. Но обязательно это произвести. Так, назначить гражданское слушание, и после этого уже к какому-то решению придет. Но опять же, надо цифра, чтобы была реальная. Спасибо за внимание. Друзья, зараз до слова запрошується депутат міської ради, який безпосередньо був на комісії, знає, як, що зараз по утворенню цих тарифів, чи вони є, чи немає. Сергій Воробйов. Я боюсь, що вам не дуже сподобається, що я скажу. Значить, я член комісії по контролю цін, ну, ціни на перевезення. Комісія збиралась 4 рази, із них я був 3 рази. На цій комісії інформації реально по реальних цифрах майже нема. Тобто є інформація перевізників. Там ціна там близько там більше 5,5 гривень за перевезення. Я не можу сказати, що довіряю цьому розрахунку. Є розрахунок управління фінансів, але проблема з цим розрахунком, що розрахунок треба робити на підставі якихось реальних даних. Реальних даних, таким, яким би довіряли, немає. Я пропонував використовувати ту монографію, яку випустив політех у 12-му чи 11-му році. Там хоча б якийсь більш-менш научний підхід. Значить, я сказав, що я не буду приймати, голосувати за рішення, яке обґрунтоване на якихось кавовій гущі, а не на реальних розрахунків, але я усвідомлюю, що якби провести реальний підрахунок, я не вірю, що ми вписались би навіть там 5 чи 6 гривень. Тому що, а тепер питання до громади. На чому ми хочемо їздити? На телегах? І тоді, можливо, ми впишемось і в 3,50, там, і там, можливо, і в 2 гривні, я не знаю. Або ми хочемо їздити на якомусь транспорті. Тобто дешевим
якісний транспорт бути не може. Я в це не вірю. І той, хто каже, що там ціна там 4 гривні, це зависока, я вважаю, що це в чистому вигляді популізм. Значить, і я в це, ну, я не вірю в 4 гривні, що за це можна оновлювати, тим більше, що зараз до перевізників виклали вимоги до оновлення міського транспорту, ну, до оновлення транспорту. Тому моя думка, що все одно там транспорт, ну, проїзд має коштувати дорожче. Тобто сьогодні там вважають, що 4 гривні це якийсь компроміс, але все одно він не обґрунтований розрахунок. Можна питати? Тому я особисто резолюцію цю не підтримую. При чому? Дуже шкода, що Сергій Воробйов один тільки депутат сьогодні, да, присутній тут, Чернігівської міської ради. Чи ще є депутати Чернігівської міської ради? Хотілося б почути, звісно, їхню точку зору, тому що це представницький орган Чернігова. І я думаю, що на таких, скажімо так, біча або зборах, вони обов'язково повинні бути присутні, тому що це якраз було розповсюдження в засобах масової комунікації, засоби масової інформації. І тому, я думаю, що варто було бути, депутатів у нас вистачає, але, на жаль, з'явився тільки один. Що стосовно, наприклад, зараз Сергій Воробйов казав про там ціноутворення, або ціна повинна бути дорожча, що треба оновлювати парк. Ну, ви знаєте, всі ці перевізники, які сьогодні є тут, вони ніхто не хоче уходити з цих маршрутів. І вони не підуть з цих маршрутів і при 3,50, вони не підуть з цих маршрутів і при гривні, і при 3 гривнях. А залишаться і будуть все одно заробляти кошти. А чому? А тому що вони здають своїм водіям автобуси в оренду, яка... є цінова, повна ставка цієї оренди, постійна ставка цієї оренди. І незважаючи на те, водій не їздить за свої 12 годин або 15 годин, чи не виїздить, він повинен зранку прийти і знову заплатити цю оренду. Розумієте? І це якраз говорить про те, що якраз ці перевізники, володарі цих маршрутів, вони палець о палець не ударяють, але на водія, на роботягу, на простого, вішають орендну плату, вішають заправку і вішають повністю ремонт цього транспортного засобу. Плюс на нього вішають те ж саме оновлення, зашити щось, приклеїти або помити і так далі і тому подібне. Тому тут дуже цікава оця штука, що, знаєте, вони, перевізники, борються за більшу сплату, але насправді вони борються не за водія, той, який дає оренду, а за себе особисто. При тому всьому... Борються з водієм. Так, і борються з водієм. І при тому, ще хочу сказати навіть тим водіям, які думають, що... не будуть підвищувати оренду плату, будуть підвищувати. При будь-якому підвищенні цін в транспорті піднімається в той же час і сама оренда. І це ми повинні усвідомити всі. І ми повинні усвідомити, і це повинні усвідомити і водії, якраз як і ті, хто бере в оренду транспортний засіб. І тому ця маніпуляція, знаєте, коли підвищують, і тут от багато хто казав, що з неба беруть цю цифру. Ви розумієте, що вона взята взагалі не звідки. Ну такого ж не може бути. Кожна ціна має свою складову. Звідки вона береться? Рахується, скільки поток людей, скільки перевезення, скільки коштує паливо і так далі, і тому подібне. А окрім цього, вони чому підтримують? Піднімають ще ціни. Тому що всю ціну на проїзний квиток закладена ще корупційна складова. Тому що маршрути, особливо такі золоті, як 12-й, наприклад, маршрут, там 11-й, да? Маршрут – це все, ти на нього просто так не прийдеш. Ти повинен щось віддати і комусь віддати. І тому якраз те ж саме закладається
ціну на квиток. І вони закладають цю ціну на квиток. І тому, друзі, щоб піднімати, або опускати ціну, або якось рухати його в бік, або вверх, або вниз, ми повинні всі знати, звідки береться ця ціна, який є розрахунок. І тоді, побачивши це, ми будемо, можна говорити про те, що виконком або Чернігівська міська рада може рухати цю ціну. А поки його немає, вибачте, не мають права цього робити. Друзі, а зараз я хочу зачитати резолюцію, щоб ми підтримали її. І представники громадських організацій занесуть її у Чернігівську міську раду. Резолюція. Представники громадських організацій Чернігова щодо змін тарифікації на проїзд у громадському транспорті. Місто Чернігів 30 березня 2017 року. Резолюція. Ми, представники громадських організацій міста Чернігова, розглянувши питання зміни тарифікації на проїзд у громадському транспорті, постановили. Перше. Рішення про підвищення плати на проїзд у громадському транспорті ухвалювати рішення про підвищення плати за проїзд у громадському транспорті ухвалювалось з низкою порушень. А саме, не було проведення громадських слухань, не дослідження думку всіх верств населення, порушено законодавство про перевезення пільгових категорій громадян, не доведені обґрунтування ціноутворення та обрахунку, закладені у вартість проїзду. Порушена процедура прийняття рішення без залучення депутатського корпусу. Друге. В умовах низької платоспроможності населення та соціального стану громадян підвищення плати за проїзд у громадському транспорті викличе соціальну напругу і призведе до ще більшого зубожіння громадян. Враховуючи вище зазначені факти, вимагаємо. Перше. Провести засідання ініціативної групи з представників громадськості міста, числа організацій, присутніх на зборах, та представників виконкому і депутатського корпусу. Друге. Запустити механізм проведення громадських слухань. Третє. Призупинити введення подорожчання плати за проїзд у громадському транспорті до закінчення процедури громадських слухань. Четверте. Винесення даного питання на розгляд сесії Чернігівської міської ради. У противному разі залишаємо за собою право громадського реагування на нехтування думкою громади. Шановні друзі, прошу голосувати за цю резолюцію. Хто за, прошу підняти руки. Діна Аскерова, прошу підняти руки, якщо ви за. Вона не чує. Дякую, друзі. Хто про